Добрий вечір. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують для вас свою роботу. Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку коротко про головне. З гвинтокрила на воду. 79-та окрема десантно-штурмова бригада розпочала відпрацювання стрибків. У перший день десантувалось 140 бійців. Вимагаю певного порядку дій, він більш суворий, ніж при приземленні на землю, а одночасно надає більш позитивні враження під час приводнення. Взагалі відчуття піднесення, натхнення, відчуття прикладу для інших. Естафети, вікторини та майстер-клас греко-римської боротьби. У дитячому таборі «Орлятко» влаштували спортивний фестиваль «Молодь за олімпійське майбутнє». Мені подивитися тим, що там цікаві рухи, які дуже зацікавлюють і надають тобі настрій, і ти можеш навчитися їх та використовувати в дальшому житті. Якщо запам'ятаєш, то це можна використовувати, ну, щоб захистити свого товариша або своїх близьких. Про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві особовий склад 79-ї окремої десантно-штурмової бригади розпочав відпрацювання стрибків з гвинтокрила із приземленням на воду. В перший день десантуються 140 бійців, висота 600 метрів, на борту 8-9 парашутистів. Серед них бійці розвідувальних підрозділів, десантно-штурмових, інженерних тощо. Підготовка проводиться спочатку особовий склад, ознайомлюючи, здійснює стрибки тільки з парашутною системою. От. Подальшому з усім необхідним спорядженням, озброєнням, яке необхідне для виконання бойових завдань. Свій 168-й стрибок здійснив і командувач десантно-штурмовими військами Збройних сил України, Герой України, генерал-лейтенант Михайло Забродський. Вимагає певного порядку дій, він більш суворий, ніж при приземленні на землю, а одночасно надає більш позитивні враження під час приводнення. Взагалі відчуття піднесення, натхнення, відчуття прикладу для інших. Після приводнення парашутистів забирали моторні човни, доправляли до зазначеної буями лінії, після чого десантники мали вплав дістатися берегу. Мотори, працюємо живіє. Беремо на борт тару парашутно-десантної і сюди, на вигрузку. Організована взаємодія з водною поліцією, організована взаємодія Державної служби надзвичайних ситуацій, розгорнені пости приводнення, розгорнені пости збору парашутно-десантної техніки, розгорнуті рятувальні пости. От. І це все загальний план, який потребує, згідно керівних документів, в першу чергу забезпечити безпеку особовому складу при виконанні програми бойової підготовки. Так, відрізняється. Просто ти, коли нас ушелетиш, то ти знаєш, що ти треба згрупуватися, приземлитися, щоб все було добре, затягнутися або задній, або передній, смотря в яку сторону дує вітер. А тут байдуже розвернувся, добре сів, ще й покупались, отстігнувся, да, ще й поплав. До стрибків з приземленням на воду допускаються бійці, за плечима яких не менше 5 десантувань на тверду поверхню. Автогонщик Олексій Мочанов мав 5 стрибків. Сьогодні командування 79-ї бригади віддячило чоловіку за його волонтерську діяльність. Так Олексій Мочанов вшосте стрибнув і цього разу на воду. В принципі, для будь-якої людини заїхати у якийсь аероклуб та стрибнути тандемом, зробити цей крок самотужки – це дуже добре. Так би мовити, провітритися. А для десантника шалено важливо, щоб ти час від часу здійснював стрибки. Стрибки з приземленням на воду триватимуть ще 2 дні. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві впроваджують європейські технології. Представники естонської компанії організували для співробітників міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» презентацію сучасного методу реконструкції трубопроводів. Зараз починаємо монтаж так званого пакера. Ця технологія дозволяє забути про традиційні методи капітального ремонту трубопроводів, які використовують в Україні. Для цього потрібно викопувати ями, руйнувати газон, руйнувати інфраструктуру, та яка є. Ця технологія дозволяє цього не робити. Тобто в нас, виходить, є два колодязі, через яких пропускається спеціальний рукав з скловолокна. І завдяки ультрафіолетовим лампам він пластифікується. Тобто в нас виходить повністю нова труба в трубі. Безтраншейна реконструкція трубопроводів за допомогою полімерного рукава дозволяє використовувати труби не менше 50 років. Такий результат досягається завдяки будівельному матеріалу з хімічно стійкої складканини німецького виробництва. Застосування можливе за будь-якої глибини залягання трубопроводу. Технологію безпечно застосовувати не тільки з каналізаційними трубами, а й з трубами питної води. Якщо є традиційна технологія, ми міняємо трубу, її обов'язково потрібно хлорувати, для того, щоб не було бактерій і щоб вона не попадала споживачу. А завдяки нашій технології, завдяки ультрафіолетовим лампам, ці бактерії зразу зникають, і цим вона виходить екологічніша і не забруднює воду різними хлорованими речами. Генеральному директору міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борису Дуденку ідея проєкту подобається. Перспективи осяжні, перспективи їх можна досягнути, але за умови фінансування з будь-яких джерел, або з міського бюджету, або з державного, або залучення якихось інвестицій кредитних і таке інше. Але говорити про співпрацю з європейцями поки зарано. Все покаже експеримент. Все покаже експеримент. Ми скажемо свої зауваження. Ми будемо пропонувати ще попрацювати ще в декількох місцях, для того, щоб ми зрозуміли, наскільки ця технологія придатна для нас. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні біля міжміського автовокзалу автомобіль марки BMW збив 55-річну жінку. За кермом транспорту був поліцейський. На місце події прибула швидка допомога. Жінку госпіталізували. Зараз її стан стабільний. Співробітник пройшов медичне освідування на предмет виявлення алкогольних чи наркотичних речовин, за результатами якого було встановлено, що водій був тверезий. На місці події працювала слідчо-оперативна група, встановлюються всі обставини події. Попередньо відомо, що він пропустив на пішохідному переході двох людей, після чого він поїхав, а поряд з пішохідним переходом жінка вийшла на дорогу. І він не встиг зупинитися. День працівників морського та річкового флоту відзначили у Миколаєві. Першими святкувати розпочали портовики. Річного театру зібрались працівники Миколаївського морського порту. Сьогодні зібралося багато ветеранів, робітники, запрошені стивідорні компанії, представники стивідорних компаній і керівники, які органи влади, які разом відсвяткують сьогодні це свято, будуть нагородження, будуть приємні миттєвості для людей похилого віку, для всіх, хто прийшов на сьогоднішнє свято. Захід розпочали зі внесення прапорів. Сцени гості вітали працівників порту зі святом, дарували подарунки та відзначали грамотами і нагородами найкращих працівників. За зразкову роботу звання почесного портовика отримав слюсар-ремонтник Петро Миколаєвич Паламар. У Миколаївському морському порті чоловік працює вже 26 років. Получати награди завжди приємно, і коли тебе пам'ятають. Хотілося б, щоб більше приходило. Отримувати нагороди завжди приємно, і коли тебе пам'ятають.
Хотілося б, щоб більше приходило молоді, якій можна було передати свій досвід, оскільки зараз молодь не знає, куди себе діти. І чомусь навчитися можна лише під чиїмось керівництвом, щоб розказали, показали. Тому що у кожній професії є своя специфіка. Підтримати Петра Миколайовича прийшла його дочка Ганна. Дівчина постійно вболіває за батька. Пишаюсь тим, що його нагородили такою почесною відзнакою. І сьогодні, збираючись на це свято, багато моїх друзів, колег вітали мене щиро з цим святом. Тому що я вважаю, що це і моє свято також. Ну, я вважаю, що це одна з найбільших галузей, яка залишилась в нашій області, яка працює на благо нашого міста та області. Багато заводів позакривалися, не будують ні заводи, порт – єдина надія на наше місто. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У дитячому таборі «Орлятко» вп'яте влаштували спортивний фестиваль «Молодь за олімпійське майбутнє», присвячений Міжнародному дню Олімпійського руху та Всеукраїнському дню молоді, благодійний фонд «Індиго» та спортивна федерація «ІФІТ» і громадська організація «Борцівська слава» влаштували для вихованців табору естафети, вікторини та майстер-клас греко-римської боротьби. У таборі оздоровлюються 400 дітей. Їх розділили на групи та розвели по різним демонстраційним майданчикам. Одну з локацій розташували на березі моря. Учасників поділили на три команди. Вони мають пробігти естафету. Зараз ми проводимо веселі старти з нашими спортсменами, з нашими дітьми. Це перший захід в рамках фестивалю. Діти змагаються з легкої атлетики, діти роблять справи інших видів спорту. Це один з цікавіших та один з яскравіших заходів. 11-річний Богдан Письменний змагається у команді «Зелених». Товариші призначили його капітаном. Їх команда вже двічі перемогла суперників. Просто у нас хороша команда. У нас всі швидко бігають, всі ловкі, спритні. В принципі, вся моя команда – це мої друзі. Тут, в принципі, шість із наших – це мій інтернат. І двоє не з мого інтернату – це Коля і Діма. Вони брати, як вони кажуть. Тим часом інші учасники фестивалю малюють плакати на тему «Молодь та спорт». Ні в якому разі не треба вживати алкоголь і інші погані речі. Варвара з подругами зобразила спортсмена, якого не може наздогнати смерть. Ми хотіли донести до людей, які вживають спиртні напої або курять, що от треба займатися спортом і що якщо ти навіть при смерті, то потрібно берегти своє здоров'я, щоб не опинитися в такій ситуації. Для хлопців влаштував майстер-клас греко-римської боротьби. Організатори запросили миколаївських спортсменів – Михайла Ніколаєва та Сергія Белобаба. Броски, вони, в принципі, робляться на будь-якому весі. Тобто у Сергія Борисовича вес під 80, у мене 115. І він цей бросок може зробити, якщо буде проведено на моєму дії. Те, що він вам говорить, треба виводити людину з рівновесі. От зараз ми вам покажемо, як це. От у мене рука, бачите, от я його можу стояти, толкати просто. Я йому там... От я створюю давлення. А я його трохи збіжав, а потім... І от воно створюється опора. Просто відпускаю сюди. Наша місія, вона взагалі в цілому одна – це олімпійський рух, це здоровий спосіб життя серед молоді та діточок наших. Ми представляємо наш вид спорту – греко-римську боротьбу і приїхали сюди, щоб показати, що це таке, щоб дітки були розвинуті в цьому напрямку, щоб вони розуміли, що це за вид спорту, чому він є олімпійським, які в нас є історія в країні в цьому спорті. Спробував свої сили на борцівському килимі 16-річний Микола Кузьменко. Мені подивитися тим, що там цікаві рухи, які дуже зацікавлюють і надають тобі настрій, і ти можеш навчитися їх та використовувати в дальшому житті. Якщо запам'ятаєш, то це можна використовувати, щоб захистити свого товариша або своїх близьких.
Після усіх випробувань – презентація плакатів та нагородження. У переможців залишились медалі, грамоти та настільні ігри. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 26 червня – Всесвітній день боротьби з наркоманією, тож сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений реабілітації наркозалежних. Питання профілактики та реабілітації ведуча програми Анна Терешевська обговорюватиме з керівником наркологічного центру «Друге дихання» Ольгою Тереховою та керівником відділу профілактики Анатолієм Кухаренком. Початок прямого ефіру о 19:20. А на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю вам вдалого завершення дня.